Ну, я тебе не було почути. Як там замер фото? Буде тобі зразку за бабушені. Бабуш, я ще вже Растю, даме тя на ютуб. Даме тя на ютуб. Море. Тати, туна. Море, Растю, який фліпер. То не ваді, Томаш, преграв си. Растю, море, що ти вже 20 років, я сам більше, як ти. Я сам вела хури. Ева є. Кобра. Стата, лево червена! Але я не червена!